Фінансування тільки до кінця року. Під загрозою закриття пологове відділення Деражнянської багатопрофільної міської лікарні. Живуть в адмінбудівлі. Як в Антонінах, облаштували свій побут вимушені переселенці. Гравців збирали з нуля. Футбольний клуб «Агробізнес» відновив роботу вперше після початку повномасштабної війни. Це пологова зала пологового відділення Деражнянської міської багатопрофільної лікарні. У роділлі починаються перейми. Поряд із майбутньою мамою – акушерка та лікарка-акушерка-гінекологиня. Так, підемо за рогами. Мусяти, да? Погамаємо і поїдемо додому з тобою. А це до виписки з новонародженим сином Максимом готується породілля Вікторія Шинкарчук. Жінка каже, родом вона з села Теперівки, що за 3 кілометри від Деражні. Це вже другий мій кесаревий розтин, друга дитинка. І другий раз Ірина Володимирівна робить операцію. Жінка каже, що чула, що відділення мають закривати. У нас на весь район один пологовий будинок і закрити просто, ну, це не варіант. Тут і умови, я вважаю, що більш нормальні, хороші, врачі кваліфіковані. Другу дитину приїхала народжувати до пологового відділення Деражнянської міської лікарні Вікторія Латун. Першу ще народжувала в Летичеві в 2014 році і, на жаль, вже закрили наш пологовий. Тому прийшлося їхати сюди, так як тут дуже багато гарних відгуків про спеціалістів. І дуже-дуже шкода, що ще й тут будуть закривати. Про імовірне скорочення персоналу виконувачка обов'язків завідувачки пологовим відділенням Ірина Стахова каже. 6 листопада ми отримали сповіщення про те, що ми попереджені про скорочення, і був виданий наказ, ми всі з ним ознайомилися. Ірина Стахова каже, лишити без пологового відділення громаду не є правильним. Є різні випадки, бувають, що жінки поступають в різному періоді пологів, за це ми боїмося. Боїмося за те, що це будуть пологи на дому, що це не будуть звертатися вони в інші лікувальні заклади. А нам прийдеться, якщо в нас буде ургентна пологова зала, то нам прийдеться якось з цієї ситуації виходити. Пологове відділення у Деражнянській лікарні наразі є збитковим, каже економістка Деражнянської лікарні Світлана Кирильчук. Воно не покриває власних затрат. За 10 місяців 2023 року Національна служба охорони здоров'я по пакету «Медична допомога при пологах» коштів по цьому пакету надійшло 2 мільйони 43 тисячі. Заробітна плата цього відділення складає за 10 місяців 3 мільйона 75 тисяч. Крім того, є ще інші видатки. Це видатки на лікування, на харчування, комунальні. Це ще плюс 425-430 тисяч. Роботу пологового відділення Національна служба здоров'я України оплачує до кінця грудня, каже директор Деражнянської лікарні Олександр Королюк. Лікарня наша є загального профілю. І погоджена з Міністерством охорони здоров'я і головою обласної державної адміністрації, включена в спроможну мережу як загальна лікарня. У загальній лікарні там тільки є 6 профілів і не вказано пологове відділення. Но так як на сьогоднішній день основне фінансування і пологів, і закладу іде за рахунок ПМГ-пакетів, то ми працюємо по них. Ми обов'язково будемо подавати пакет на ПМГ, на пологи. Якщо НСЗУ не підпише пакет на надання послуг, то пологове відділення буде закрито і звільнять 17 осіб. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Восьмирічна Олена Шарікова з Краматорського району готує пиріг за домашнім рецептом на спільній кухні в адмінбудівлі Антонінського ремонтно-транспортного підприємства, де, розповіла, облаштувалася разом із донькою та онукою. Для родини готує. Дуже смачно, він же підійде потім. В Антонінській селищній об'єднаній тергромаді, зі слів першого заступника голови Юрія Кондратюка, живуть 560 вимушених переселенців. 23 з них мешкають в адмінбудівлі підприємства, адаптовані під житло. Тут ми, значить, своїми силами, значить, за свій кошт, зробили тут ремонт повністю, тому що це було зовсім інше. Тут зробили він кухоньку, от, якщо можна, прийдеться задатися. Тут облаштували
душові, стиральні машини. Все необхідне для того, щоб можна було більш-менш нормально проживати. 16 тутешніх мешканців – вимушені переселенці з Краматорського району, розповіла одна з них Людмила Шарікова. Більшість – похилого віку. Жінка говорить, як в квітні минулого року виїжджала з Донеччини на Хмельниччину. Дуже багато люду. В цих, коли виїжджали в поїздах, в вагонах, були по 8 чоловік. У 8 людей дуже тяжко, з дітьми, то з маленьких, з собаками, то з кишками. Ну, я кажу, дуже тяжко. Це треба пережити, так і не розкажеш. У будівлі, перероблені під житло, вимушені переселенці живуть безоплатно, розповів директор підприємства Олександр Томчук. За комунальні, як то кажуть, ми вже на свої, як то кажуть, взяли просто на свої затрати, витрати, то за комунальні вони не платять. Вода, електроенергія, це, як то кажуть, електроенергія, як то кажуть, по державній програмі, то має відшкодовуватись. Ну, ще, допустимо, відшкодування у нас таке, як такого не було. Зі слів Олександра Томчука, в приміщенні є два вільних ліжко-місця. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. На тренажерах на подвір'ї цього навчального закладу городка завжди людно, каже учень ліцею Роман. Діти, які ходять на школу, раді, займаються на перерві. Ліцеїст Андрій каже, городок – спортивне місто, молодь займається в різних спортивних секціях, але це після уроків, а їх, 11-класників, буває багато. От коли 7 років, можна вийти з друзями, якось розслабитись трохи, тому що в школі там ти змучуєшся. Цей спортивний майданчик із тренажерами для Городоцького ліцею номер 1 купили батьки загиблого на війні бійця Владислава Хаєцького, який і навчався в цьому ліцеї. Владислав навчався в цьому ліцеї до 9 класу. Ось він, перший справа в нижньому ряду на загальній світлині класу, розповідає його класна керівниця Наталія Сокальська. Ну, завжди веселий, позитивно ставився до життя. І дивлячись на нього, такі самі настрій виникав і в тебе від його посмішки. Влад Потай від батьків записався в добровольці, каже класна керівниця. Влад міг не воювати, тому його не призивали до війська, тому що він інвалід дитинства. Але він сам добровільно пішов, і батьки дізналися про те, що він пішов, вже коли він був на місці. А звістка про його загибель, розповідає вчителька, шокувала всіх у ліцеї. Я приходжу, заходжу, всі бачать, що я плачу, не можу промовити слова, і кажу, що мій Влад загинув. І всі плакали від того, тому що всі вчили його, знали його, ніхто не вчив, всі знали Влада. Тому що Ішка такий добрий був хлопчик, що його не могли не знати. Вчителі навчального закладу сказали, батьки не хочуть спілкуватися з жодними медіа і розповідати про це, тому що вони дуже важко переживають втрату свого сина. Вони сказали, ми хочемо, щоб нашого сина пам'ятали, і от пам'ять про сина саме встановили ось такий майданчик. За її словами, батьки відмовилися урочисто відкривати майданчик, просто передали на нього ліцею документи. Каже, коштує він дорого. Це навіть не в 100 тисяч. Це набагато більше. Ми їм дякуємо, але спочатку було здивовані, тому що це кошти їхні, а вони захотіли передати їх для школи. Із її слів, Владислав Хаєцький – не єдиний випускник ліцею, який загинув на російсько-українській війні. Вже 10 їх охороняють нас з неба, і ми їм дякуємо. За її словами, в Городоцькій громаді близько 2000 бійців наразі на фронті. 4 в полоні, 18 зникли безвісти, 44 загинули. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Задушив спати. У жовтні у Грузії відбулися змагання за Кубок світу з універсального бою, на яких інспектор роти поліції особливого призначення, 29-річний хмельничанин Артур Гончаренко, завоював срібло. Розповідає, спортом почав займатися з 10-річного віку. З 4-го класу. Спочатку і все життя я займався боротьбою дзюдо. Мій тренер-викладач, перший мій і єдиний тренер – Будиловський Дмитро Сергійович. Мене привів мій батько в перший раз для того, щоб я фізично був розвинутий і міг за себе постояти. Донині спортсмен згадує свій перший день тренування. Доводилося починати з самих азів, вчити прийоми акробатики, підстраховки, вивчати техніку. Було спочатку дуже складно, але поступово набирав силу, форму, і мені з кожним часом все більше і більше подобалося.
Артур Гончаренко каже, після 2 місяців занять став призером на перших змаганнях. Чемпіонат області. Спочатку я став бронзовим призером ваги категорії 42 кілограми. Доводилося виступати з хлопцями, які мали більший досвід, більший арсенал кітків. З ними було дуже важко на той момент, але мені вдалося в своїй категорії стати третім. У 2017 році чоловік виграв чемпіонат України з дзюдо, виконавши норматив майстра спорту. У 2019 році я перший раз поїхав на чемпіонат світу по універсальному бою, який проходив у місті Анталія у Туреччині, де мені також вдалося виграти дані змагання. Я зайняв перше місце у категорії 75 кілограм, де виконав звання майстра спорту міжнародного класу. Поліцейський каже, прийоми рукопашного бою доводилося застосовувати при затриманні правопорушників. 3 роки тому у місті Кам'янець-Подільському мені довелося застосовувати свою фізичну силу під час затримання групи грабіжників, які втікали із застосуванням транспортного засобу. Зараз Артур Гончаренко відновлюється після змагань у Тбілісі, де зайняв одне з призових місць. На цих змаганнях я зайняв 2 місце, поступився спортсменом з Казахстану за рішенням суддів. Перший раунд він в мене виграв, 2-й раунд виграв я. А 3-й раунд я поступився за рішенням суддів. За словами Артура Гончаренко, він мріє виграти чемпіонат світу з універсального бою та здобути титул заслуженого майстра спорту міжнародного класу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Футбольний клуб «Агробізнес» відновив роботу вперше після початку повномасштабної війни. Зараз команда тренується на футбольному полі у Волочиську. Цього року гравців у клуб зібрали з різних регіонів України, говорить головний тренер Олександр Чажевський. Теперішній капітан команди, уродженець Ужгорода Андрій Попович, в клуб прийшов із азербайджанського футбольного клубу «Габала». Тренера, які зібрали нас, колектив наш, який у нас зараз є, як сім'я, я думаю, це наші сильні сторони. І за счет них ми так і високо є в турнірній таблиці. Центральний захисник Роман Білий із аматорського клубу Львівщини «Фенікс» сам пройшов школу львівських «Карпат». Я думаю, що за рахунок командних дій колективу ми заслуговуємо це місце, на якому ми є. Через воєнний час команда тимчасово призупинила виступи в минулому році. Цього року гравців збирали з нуля. Основне завдання футбольного клубу на чемпіонаті України – втриматись в чемпіонській п'ятірці першої ліги, розповідає головний тренер Олександр Чижевський. Нам саме головне – показувати в кожній грі хороший комбінаційний футбол, ставити собі мету досягати в кожному матчі позитивного результату, якщо команда буде виходити і віддаватися на футбольному полі, плюс додавати там майстерності своєї, результат сам по собі прийде. І зараз на цьому етапі ми так само хочемо поставити такий рівень нашої команди, щоб про неї говорили, щоб її знали. Останній матч зі львівськими «Карпатами» «Агробізнес» програв з рахунком 3-0 та спустився з 2-ї сходинки турнірної таблиці на 4-ту. В наступному турі команда зіграє із Буковиною, що наразі на 6-й сходинці. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.